Історія у буклеті. Путівник з пам'ятними місцями часів національно-визвольної боротьби створили у Тернополі. Туди увійшли музеї, стели, пам'ятники та важливі будівлі міста, в яких творилася національна історія. Нині вже надрукували 1000 примірників. В першу чергу ми будемо наголошувати на тому, які делегації, які до нас приїжджають за меж нашого і міста, і області, і за кордону, щоб для них це для них був путівник, як орієнтуватися і що можна було переглянути в нашому славному місті Тернополі. Працювали над путівником 2 місяці. Він може стати в пригоді не тільки туристам і школярам, але й дорослим тернополянам, які хочуть краще вивчити історію рідного міста. Сьогодні стоїть іще одне дуже важливе завдання. Попри того, що освітня програма є в школі і вчаться діти, нам ще дуже багатьох дорослих треба перевиховувати на героїчних сторінках історії. Творці постаралися зробити путівник зручним у користуванні, тож його заламінували. Окрім того, нанесли на карту спеціальні позначки, щоб читач орієнтувався у місцевості і розумів, біля якої пам'ятки знаходиться. Тут зібрані історичні постаті, яким встановлені пам'ятники, так, пам'ятні знаки. Ну, такі великі постаті, як Степан Андрійович Бандера, так, Симон Петлюра, Ярослав Стецько, також подані. І, звичайно, меншого штибу, такі як Омелян Гілярович Польовий. Частину путівників передали у Тернопільський інформаційний центр. Іншу розвезуть у музеї Тернополя.